За півгодини до початку дії посилення карантинних заходів люди стоять у черзі до одного з супермаркетів обласного центру. Ужгородка Аделіна Лойка каже, прийшла за найнеобхіднішим. Там продукти для дитини, що необхідно. Будемо сидіти вдома, так як кажуть. Ну а що, якщо ти вийдеш, то, мені кажеться, ти підводиш других людей. Подружжя Анатолій та Ольга Кугаївські кажуть, до рекомендацій залишатись вдома у вихідні вирішили прислухатись. Сьогодні планують, просять обмежити пересування і відвідування громадських місць. Ми плануємо дотримуватися цього режиму, тому вирішили прийти закупитися, щоб на вихідні знаходитися вдома. За словами заступниці директора супермаркету Вікторії Борки, після посилення карантинних заходів магазин не закриватимуть. Працюватимуть згідно з графіком. З 10-ї години вулиці міста посилено патрулюють поліцейські. Інспекторка Дар'я Нарожнова питає перехожих, що чули про карантинні обмеження, та розповідає, що треба робити в умовах максимального карантину. Жодним чином вас не обмежують пересування вільне, якщо вам треба десь вийти. Вчора ввечері ходили в магазин за продуктами і в аптеку, тому що я розумію ситуацію і хочеться якось, щоб це швидше закінчилося, тому раджу усім дотримуватися. Ми проводимо роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання ними правил карантину. Наголошуємо на тому, що вчорашнє звернення виконуючого обов'язки голови Державної обладміністрації Закарпатської області носить лише рекомендаційний характер. Про те, що якщо у людей немає якоїсь гострої необхідності, сьогодні після 13-ї години і до 6-ї години ранку понеділка отриматися від пересування містом. Якщо, звичайно, людям потрібно виходити або звертатися до лікарень, медичних установ, так само відвідувати аптеки, то вони мають повне право на це. Повертаємо у супермаркет, аби побачити, чи досі там черги. 13-та година. Посилені карантинні обмеження на Закарпатті починають діяти саме зараз. Порівняно з минулою годиною бачимо, що людей тут стало значно менше. А це той же супермаркет вже через годину після початку дії максимального обмеження пересування. До першої години було багато людей. Після 13-ї години зразу стало менше людей. Дуже мало заходить. Одна десь людина заходить і взагалі так всі сидимо без роботи. Ужгородка Вікторія Берестовська-Кулеба працює лікаркою. Каже, раніше до магазину прийти не змогла, була на роботі. Та додає, виходити з дому впродовж карантинних обмежень буде лише з вагомих причин. По-перше, у мене мама хвора, якщо якісь ліки, я ж не знаю, які ліки їй знадобляться, да? Це по-перше. Вона може передзвонити, сказати, що їй погано, я теж мушу вийти з дому. Якщо захворіє моя дитина, я теж мушу, розумієте? Тобто, ну, має бути в цьому здоровий глузд. Якщо немає потреби, то, звичайно, типу, ми не виходимо до, типу, ну, якби на вулиці. Але якщо виникає проблема, то треба, думаю, вийти. За словами речниці патрульної поліції на Закарпатті Мар'яни Лошак, під час введення карантинних обмежень на вулицях міст збільшили кількість патрулів, які стежать за правопорядком. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.